Понад 10 років у Смілі для старших школярів організовують віртуальну подорож «Алеєю правових знань». До участі у конкурсі, як правило, залучають юнаків та дівчат, котрі лише опановують основи правознавства. Традиційно цього разу правові змагання, що днями провели працівники міської служби у справах дітей, присвятили Конвенції про права дитини, яка була прийнята у 1946 році Асамблеєю ООН. Діти є об'єктом особливого захисту в усіх країнах світу і в Україні теж. Ми збираємо команди представників загальноосвітніх закладів шкіл міста для того, щоб вони змогли не тільки показати свої знання по конвенції ООН про права дитини, а й зрозуміти цю конвенцію, зробити висновки і правильно нею користуватися, щоб вони могли захистити свої права і права тих дітей, які є навколо них. Ми запрошували представників всіх загальноосвітніх шкіл міста, учнів 9-11 класів, тому що в деяких освітніх закладах відсутні 10-11 класи, є 9 класи, а оскільки правознавство діти починають вже вчити, основи правознавства починають вчити з 9 класу, і Конвенція ООН про права дитини – це основоположне таке знання для дітей по правознавству, тому ми запрошували учнів 9-11 класів. Для участі організували 6 зупинок, де на команди чекали цікаві запитання. Кожна зупинка відображала певний правовий напрямок. Приміром, перша зупинка мала назву «Знаю свої права», друга – «Можу захистити свої права». Мали підлітки продемонструвати свої знання щодо прав, свобод та обов'язків, зазначених у конвенції. Креатив мали виявити школярі на зупинках, юридичний словничок та права дитини у віршах. Після відвідання усіх зупинок на учасників чекали цікаві квести, що для них підготували фахівці міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, адже вони працюють у тісній співпраці зі службою у справах дітей. Тож, чи не найкраще знайомі з проблемами, які доводиться долати школярам, а найчастіше – в підлітковому віці. Це дуже відповідальний період, тому що ми несемо разом з колегами вміння, аналіз, розуміння, правову освіченість. І дійсно наші колеги, які мають юридичну освіту, сюди долучаються. І безумовно нам важливо, щоб ми були у взаємодії з службою у справах дітей, тому що всі питання, з якими ми стикаємося, зачасту якраз є скряки, коли діти і їх батьки не знають правову відповідальність за будь-які вчинки, не знають, чи буде шкода, чи чим буде нагорода за ту чи іншу дію. Безумовно, ми маємо в нашому центрі фахівців, які займаються юридичними питаннями, які займаються з молоддю, яка має проблему з законом. Тому закон, який ми сьогодні будемо тут обговорювати, ми знаємо достаменно і готові допомогти, якщо вам в когось із вас є проблеми з законом, ми відкриті і готові вирішити ваше питання, запрошуємо до нас також. У правових змаганнях цього року взяли участь представники 11 шкіл міста. Команди переможця отримали грамоти та пам'ятні подарунки, їхні учителі – подяки. Та головне, що діти знатимуть свої права і обов'язки і власними знаннями ділитимуться зі своїми однолітками та молодшими друзями. Завдяки нашому проєкту діти долучаються не тільки до знань, але й вони несуть ці знання в нашу громаду, до інших дітей, менших, і які не можуть, які не розуміють, що вони мають свої права. Діти пояснюють їм це і таким чином долучаються до освітньої роботи про права дитини.